Вітаю вас, сябры. Не ведаю, чуеце, не чуеце. Зараз з'явлюсь. Перад вами, як заўсёды, все як мы любім. Так. Мяне зноў ЧП. Як заўсёды, у небяспецы поўнай выходзім у эфір. Але гэта такое, з усім справімся абавязкова і ўсё падалаем. Мне, на жаль, з тэлефонам сёння бяда, таму зараз спрабую з іншага зайсці і паглядзець, што ў мяне адбываецца ў трансляцыі. Ой, гэта складана насправдзе. Я выліла сёння каву на тэлефон, і ён у мяне не працуе. Гэта жах проста. Зараз распавяду, чаму сёння такі экстраны выпуск і чаго мы сёння будзем хадзіць. Вось, і зараз спрабую паглядзець, што ў мяне ўвогуле з трансляцыі, таму што, на жаль, таксама ўсё так хутка-хутка. Зараз я сябе знайду, каб я бачыла чат. Не, можна ўмкнуць, спрабаваць YouTube, але я зноў-такі не буду бачыць чат, таму што ў мяне будзе адзін экран пакуль. Так, ну я сябе, мабыць, бачу. Так, я сябе бачу. О, паклоннік, прыхільнік ужо паставіў дызлайк, мне вельмі прыемна. Клёва. Так, тут я не магу. Так, я не ведаю, як малому тут адмыкнуць. Карацей кажучы, у мяне нешта адбылося з тэлефонам, ён мне паказвае бяспечны рэжым, таму што я на яго праліла каву, і ён, карацей кажучы, не працуе проста. Гэта жах, жах. Таму буду вас бачыць выключна у тэлефоне малыша свайго. Альбо калі пачакаеце, мабыць, хвілінку, я подрублю іншы экран і спробуем з дзвюх манітораў, каб я бачыла чат, таму што мне не вельмі зручна. Зараз. Ой, сына, сын, дапамажы мне, калі ласка. Мы зараз свалімся, мне здаецца. Коці, подрубі мне монітор і ноут. Так, зараз. Все оперативно, потому что и я оперативно, и вы оперативно. Давай. Но не сюда. И на этот. Ну что? Ну тягни. На этот. На удлинитель. Зараз в онлайн рэжыме будзем глядзець, як гэта ўсё працуе, таму што пакуль так. Зараз зробім прыгажосць і пойдзем у чат-рулетку, паспрабуем дамовіцца, каб нам дапамаглі таксама. Што сёння будзе адбывацца? Сёння звярнуліся, кажу як ёсць, звярнуліся мае сябры з Украіны, вельмі складаная там сітуацыя, і мы сёння будзем спрабаваць збіраць грошы на дапамогу медыкам, таму што не хапае ім увогуле масак, не хапае касцюмаў, і вельмі складаная сітуацыя зараз ва ўкраіне, таму што там бушуе пандэмія. Я ведаю, што ў Цярнопілі вельмі складная сітуацыя, у іх вельмі багата захварэўшых, ёсць дзеці сярод іх. Вось, у Беларусі ўсё спакойна, тут праводзяць чэмпіянат міру па футболу, то бок у іх нічога такога няма. Сябры, запускаю YouTube і буду спрабаваць вас бачыць і там, і там.
Таму прабачце мне, калі ласка моё. Трошки, мабыць, будзе тармазіць, але мне вельмі трэба бачыць вас, таму што вы мае каментатары, вы глядзіце, вы слухаеце, і, калі ласка, скажыце, як гук, ці ёсць у мяне затрымка па трансляцыі, то бок я з вамі амаль не размаўляю, і спробуем на 2 маніторах сёння працаваць, таму што я без тэлефона, на жаль. Так, трошки прыгажосці дадала. Зараз паглядзім, што у нас там адбываецца. Так, камера на мяне, гэта добра. Зараз іду да сябе на стрым. Зараз, трошки пакуль разбіраемся, я тут тэхнічна яшчэ сябе падрыхтую, таму што ў мяне форс-мажор, як заўсёды. Но не бывае спакойна, увогуле. Вось колькі чакаю, я нават сижу на падушкі, таму што ў мяне вельмі маленькая тут. Я змяніла трошки фон на светлы. Не ведаю, як сёння. Лепш, не лепш. Так, бачу стрым. Зараз трошки, мабыць, я сама себе паслухаю. Куль вимкну гук. Куль вимкну гук. Мабыць, будзе зараз трошки і притормажувати, не ведаю, поглядзім. Так, працюю на Яндексі, тому що у мене з інших браузерах чомусь так само атрымліваюцца велічкія праблемы. Тому спробуем зараз ось таким чином. Ну, что такое? Зноў скажуць, не блогер, не падрыхтаваная. Як заўсёды, але я сёння в авральным такім рэжыме, таму прабачце мне. Я ведаю, што вы мне гэтае прасціце. Пакуль вы там вітаецесь паміж сабой, я гэтага не бачу, на жаль, пакуль. Трошки пачакаем і пойдзем да нашых сяброў. Сёння па розных краінах скакаць будзем, таму мне здаецца, будзе так цікава. Я себе згубіла. Не, все добра. Все добра. Ну, і дзе я? І што я? І как я? Сёння добрыя навіны прилетелі ад нашых суседзяў. Я нагадваю, там адзін з эліт-клубу віншаваў сваё, там не сваё, а сястры, напэўна, дзень нараджэння, і там сабралась уся эліта расійская, і нават гаспадзін Пяскоў, усы вядомыя, захварэў. Я не ведаю, ці захварэў, не, насправді не ведаю, што захварэў, я ведаю, што ён там быў і абдымаўся з усіма, і таму зараз іх там двое ляжыць у лікарні з вельмі складанай сітуацыяй. Гэта Нікалаяў і яшчэ нехта там, Лещенка. Вось, так што прылецела да адміністрацыі усяго вялікага. Так ім і трэба, я не зласлоўлю, але, ну, трэба было раней думаць пра каранцін і абмежаванні і ўсе іншыя рэчы, і няхай гэта будзе званочкам для некаторых. Што нават такое можа адбыцца з усіма абсалютна. Зараз пагляджу, што ў мяне там адбываецца. Хоценька і пойдзем па рулетцы, таму што часу балтаць у нас няма. У Беларусі навін амаль няма, таму што, ну, забаронена, акрамя таго, што забаронена казаць пра каранавірус, будуць лавіць блогераў, і што лепшыя лекі яны на льду, трэба выходзіць на лёд, піць гарэлку, катацца на трактары, ну, усе такія іншыя рэчы, якія для мяне, ну, вельмі далёкія насправді. Я не магу піць гарэлку, я не катаюсь на каньках, таму што я маленькая, і калі я падаю на дупу, прабачце, я падаю на косткі. І мне больно вельмі, я зіму за гэта не люблю, потому што калі я упала, мне здаецца, што ў мяне пазванок у трусы высыпаецца проста. Такое таксама бывае. Так, зараз іду ў чат, прывітаюсь з вами і пойдзем па рулетцы.
гулькаться. У меня уже все працює тут. Трошки штори, мабуть. Приберу. І розповіду, що буде відбуватися у нас у Google. Я не веду, як іде трансляція. На жаль, я себе не бачу, тому зараз я спробую праз людей довідатися, ці яны мяне чують, чи ці яны мяне не чують. Так, ну що? Ну що, мені здається, з якими затиками йде трансляція, ні? Так, ну, все добре. Так, мені ж телефон мой отжив, я... Олег Валянський, я 50 грам навіть не... Олеже, не треба пити. Ні, ну можна, але не для того, щоб коронавірус подолати. Так, видите, що я бачу стрим, напевно, у телефоні, тому я приберу себе на другому екрані. Я сьогодні не вельми пригожа, тому що я не вельми рихтувалася до вас, тому пробачте. Ленка, у мене новий чоловік у чаті, я вельми привітаю, мені вельми приємно вас бачити. Так, тут у мене не працює нічого, ну і ладно. Вилила каву на телефон, осталась без телефона. Молодець. Добрая дівчинка. Сябри, чого я сьогодні екстрено так виходжу у стрим, я не планувала, але треба, тому що звернулися до мене медики, кажу, наші блогери, наші сябри з України, у їх вельми тяжка ситуація, і сьогодні я буду збирати донати, коли так отримається, коли мені прилетить допомога, яку я буду бачити. І, мабуть, білоруси так само з допомогою прийдуть до українців, тому що їм треба закупати маски, треба закупати костюми, і ви ведаеце, што гэта ўсё у дэфіцыце, і таму медыкі гэта людзі, якія стаяць на першай лініі, і яны змагаюцца з хваробай, яны дапамагаюць выжыць такім, як я, як вы, таму, калі ласка, сёння праявім, давайце максімальную такую павагу і шчырасць да нашых лекароў. Я ведаю, што на мола-мола у Беларусі таксама збіраюць грошы. Я пазней дадам, мне скидывалі пасыланне, просто экстраны дужы выпуск, і я не паспела дадаць інфармацыю у апісанні, але я гэта зраблю абавязкова, таму што беларусы таксама звярталіся да мяне, каб мы падтрымалі, ёсць рэсурс мола-мола, ён нам дапамагае збіраць кошты. Беларускім медыкам таксама патрэбна дапамога, таму Куба вітаю, таму, калі ласка, у мяне не стаіць абмежаванне па грыўнях у данаце, і таму 1, 2, 5, колькі у вас ёсць магчымасці дапамагчы, калі ласка, сёння звяртаюся да вас з дапамогай, і рулетка сёння будзе прысвечана таксама вось гэтаму моменту дапамогі, элементу дапамогі, таму што нам насправді трэба зараз гуртавацца і адзін аднаго падтрымваць, не гледзячы на тое, што ў Беларусі няма карантыну, хвароба у нас існуе, пра яе афіцыйна замаўляюць, таму мола-мола, рэсурс. Калі будуць з Беларусі ў мяне мадэратары, я таксама іх папрашу, каб яны знайшлі рэсурс мола-мола і далі пасыланне ў чат. І потым я яго, звычайна, канешне, закіну ў апісанні, будзем працаваць з апісаннем. Так, колькі нас я не бачу? Бачу 5 чалавек. Бачу 5 чалавек. Ну, што гэта такое? 5 людзей. Я ў Discord была, было больш за 10 чалавек. Дзе ўсе? Так, трэба, напэўна, паспаміць трошкі, што я пачала. Прабачце, калі ласка, я зраблю спам. Калі ў мяне атрымаецца. Тому што, насправді, вельмі складана. Мне Telegram не працуе. Калі ласка, дадайце ў Telegram інфармацію. Олеже, додай, будь ласка, інформацію в Telegram, що я почала стрім. Це дуже важливо. Я трошки почекаю. Я сама не можу, тому що в мене в блоці телефон, і він мене обмежує в операціях. Я зараз зроблю публікації в Facebook, але, на жаль, далі
Йона, вітаю. Йона, коли ласка, в наші ресурси закинь інформацію, щоб пішов стрім, тому що в мене заблокований телефон. Я дуже обмежена зараз в операціях. Добре, що я бачу чат. И пойдем по рулетке. Давайте хотя бы там, я не видаю, 10 человек збереться, тому що, 7 чоловік глядіть, це навіть для мене вельми мало зараз. Ой, Олеже, дуже щиро дякую. Я знаю, що ви такі в мене дуже відповідальні, і я не сумніваюся, я просто нагадала, що можна розмістити інформацію. Дякую, сонечко Юна. Ну, ось гэты сябры, розумієте? Їх не треба просити, вони завсёды чих-чих, зараз все зробили, і все буде вельми добре. Так. Добре. Кому вітаю. Але не можу прочитати, що ти написав. Нагадую, сьогодні стрім присвячений медикам. Ми сьогодні збираємо кошти для медиків, тому, коли ласка, донати на екран 1, 2, 5, скільки є. Я так само долучусь пізніше трошки з грошима. Я ще не отримала кошти, які повинна отримати, тому у мене все попереду. Я зробила трошки донату зараз нашим сім'ям, і наступного разу мой донат полетить уже до медиків. Я спробую гэта хутчэй зрабіць. Буду робити гэта на рахунок одразу. Ю, вітаю, сонечко. Дуже приємно тебе бачити. Тому, коли ласка, долучайтеся, у мене нема обмежувань на донат UA, то бок 1, 2, 5 гривень. Я сьогодні часто буду казати про гэта, і стрім, напевно, буде довший за останнє, тому що, зараз допомога наша вельми потрібна, і, коли ласка, долучайтеся і не будьте такими обмежованими від гэтага всього, тому що і моє життя, і ваше, яно насправді залежить від медиків виключно. І не забуваємо про приватну таку соціальну дистанцію, яка потрібна зараз усім. Я розумію, що ми всі працюємо, і білоруси користуються громадянським транспортом, але ніяк обмежувати себе треба. Мабуть, виходьте раніше, або йдіть пішки, як я це роблю. Тобто я стараюся зараз не використовувати громадянський транспорт, тому що це не вельми безпечно. Так, я одрубаю YouTube, тому що, мені здається, він мені зараз буде трошки мішати. І почалися ніякі тормози, я бачу по трансляції. Мабуть, працює майор, тому що ми всі на карандаші у їх, тому не ведаю. Спробуємо. Не ведаю, ці будуть на мене чути. Я сьогодні сижу, не вельми мені зручно, тому що ви високі, а я маленька, і у мене кресло, яно не підіймається вище. Я сижу на подушці, насправді. Я не можу опрокинуться до кресла, тому мені не вельми зручно. Так, 5 чоловік, або це у мене глюки. Не ведаю, 5. Давайте ще хвилинку і йдемо в рулетку. До білорусів зараз іду, тому хто у Білорусі, коли ласка, я за вас зайду у гості. Долучайтеся. І у останнім стрімі був невеличкий такий, це не з моєго боку косяк, а мабуть і трошки з моєго, тому що чоловіка понесло, і я його не припинила. Я не викладала гэты стрім, тому що його треба обробити. Я нагадую, я не пишу ніколи нічого, тому що є вельми добрі блогери, які люблять писати. Я не люблю писати, тому що у мене стріми яны випадкові, тобто є час, я проводжу стрім, нема часу, я не веду стрім, а на запис у мене тим більше не хопить часу, тому що вельми багато справ, я чоловік невольний, тому я нагадую, ви завсёды у стрімі, питання тільки у тим, ці штору я приберу або не приберу. Ось, тому, коли ласка, коли ви хочете зайти до мене в гості, мені буде вельми приємно вас бачити, але пам'ятайте про те, що я можу зняти штору, і ви просто йдете у прямий ефір. Звісно, я вас потім приберу, але, так само відповідайте за те, що ви робите. Не все залежить виключно від мене, коли ласка. Не отримувалися ось такі ситуації. Ось, сябри до мене заходять, я з ними розмовляю, я їх бачу, мені вельми приємно. Я бачу один з наших модераторів зараз, він мене привітав у останнім стрімі. Це було кльово. Тому щиро дякую. Степан Стрілка, вітання з Тернополя. Тернопіль, я знаю, що ви в мене зараз горите. Чи якщо правильно я правильно кажу,
Я дзвонила в Тернопіль, я спілкувалася з своєю тьотєю, і вона каже, що в Тернополі дуже складна ситуація. І діти хворіють, і літні люди хворіють. Тобто ситуація в Тернополі, приватно щодо Тернополя, я знаю, там дуже важка. Люди хворіють, і мені дуже приємно було сьогодні прочитати, що фонд Петра Олексійовича накерував приватно в Тернопіль допомогу, і я йому за це дуже вдячна. Мені не важливо, яка персоналія це зробила, сам факт того, що допомога прийшла, це дуже важливо для мене, і моя повага і шана до людей, які не залишаються з боку цієї ситуації. Так, Лізочка, вітаю, сонечко. Слухайте, я бачу, в мене показує чомусь чат 6 людей, але вас більше. Так, ну що, потрошечку йдемо в чат-рулетку. Я нагадую, сьогодні збираємо кошти для медиків в Україні про Donat.ua. Я накерую потім ці гроші пану Василю і далі вже по своїх там криницях ён размясціць гэтыя грошы куды патрэбна. Я не раблю 10 рахункаў, тому што гэта складана фізічна і для мяне, і для людзей, якія данацяць. Таму, калі ласка, абмежавань па данату няма, стартуем з 1 гривні. Таму, калі ёсць магчымасць дапамагчы, калі ласка, я вас асабліва сёння прашу гэта зрабіць, таму што дапамога яна патрэбна была ўжо учора, то бок мы ўжо, як я заўсёды кажу, мы апаздываем. Таму, калі ласка, я не бачила яшчэ донат, я зрабіла прыгожы донат нарэшце. Вось, на жаль, не бачу. Таму, ну, стартаніце хто-небудзь з 1 гривні, каб я бачила, што я насправді працую. Таму што мне трэба зараз, мабыць, я уключу старонку. Мабыць, ёсць донаты, проста яны не ідуць на экран. Таму зараз я яшчэ гэтую сторонку погляжу. Так, Олекса звертається до людей, я бачу, дійсно зараз дуже потрібна допомога. Я за свого боку буду її робити, і я вас також прошу, будь ласка, допоможіть, тому що не вистачає грошей на всіх, на жаль. Мені багато питань до системи нашої, яка бюджет формує, і у мене багато питань, куди йшли кошти 25 років. Але, на жаль, зараз, бачите, коли клюнула у темечка, і білоруси просять допомоги, на Мола-Мола, нагадую, там так само збирають кошти для білоруських лікарів, а ми, приватно з вами, збираємо для українських докторів зараз і медичного персоналу. Тобто допомога моя персональна йде в Україну, але я з своїх коштів ще буду допомагати ресурсу Мола-Мола. Зараз йдемо. Блінко, я тут технічно трошки заблудилась, тому що мене все, як завсюди, вельми хутка. Добре, потім йдемо до кума у стрім, тому що у його будуть подробязності чоловіка, який звернувся до його. Кітор, вітаю. Дуже приємно, що завітав до мене. Так, ми ще підемо потім до моєго кума у стрім, і він буде розповідати, хто конкретно звернувся. Олекса, на жаль, я зараз не можу подивитись, тому що в мене з телефоном біда. Я сьогодні його, він мене поїв кави, тому він сьогодні в мене такий трохи чумний, не хоче працювати. Трошки зараз потормозим, тому що у мене бляха. Все складано. Все складано. Вітаю. Я бачу перший донат. Кльово. Дякую щиро. Я, на жаль, не чую ці проговорюваю її. Вітання, Оленка. Коли вже будеш звертатися до мене не Джек, а Сергій? Окей, Сергій. Я ж насправді бачу ваші ніки, розумієте?
Вітаю, я бачу, є невеличка затримка за донатом. Зараз Йона, Боже, щиро тобі дякую. Йона, до речі, надає донати не виключно мені. Паўсюль, де Йона з'являється, паўсюль ёсць донати ад яе. Тому я ведаю, што гэта чалавек, якой заўсёды робіць донаты. Щиро дякую тебе. Ты сэрцам і душою з нами, я гэта ведаю. О, Пір, дякую. Щиро дякую, кум. Так. Зараз трошки будуть затримки. Я ведаю, тому що мені грузиться сторонка. Оу. Джуне, 100 гривень. Так, усе працює. Все добре. Мені ще телефон. Так. Все, йдемо у рулетку. Ну і що? Я зараз ще себе буду чуть параллельно, тому що у мене з телефоном біда. І мені потрібен чат. Все завсюди на коленках. Все. Джек то для ворога. Окей, я зрозуміла. Так, ну що? Ну, що ти? Ну, коли ласка. Джек то для ворога. Так, все добре. Я б сьогодні з телефоном не розмовляю, тому що я сьогодні так глюкаю, капець просто. Так, усе. Я усе пригорнула, усе прибрала, мабуть, буде невеличка затримка, але зовсім така технічна, не вельми важлива. Так, і. Я ще, у мене є момент, пробачте, зараз хвилинку. О. Где мой? Зараз ноут просто сам вырубится, потому что... Так. Зараз ми ще кое-що зробимо. Тому що я не бачила, що у мене не працює. Так. Ну і що? Буде у меня. Так, есть. Все, пошли у рулетку. Олег Валянський, дякую щиро тобі. Олеже, це чудово. Просто збираємо гроші сьогодні на медиків наших. Все, йдемо в рулетку, тому що я балакаю багато, яким бачу. Щиро дякую. Так, усіх привітали. Сябри, все, пошли. Пікнула. Чую, пікнула ніжто мені. Мабуть, зараз прилетить ще донат. Але донат, я бачу, він трошки мене так само припиняє. Ну нічого. Заради діла можна і повісити трошки. Правда? Так, зараз гук максимально. За півгодини зібралася. Тому, пробачте, я ще тут паралельно... Казали, до стриму треба рихтуватися як мінімум за годину, але у мене було менше часу, тому, пробачте мені, будь ласка. Глядите на мене, покуль. Артемчику, вітаю. Дімон! Так, Дімон, нагадую, у мене донати починаються з 1 гривні, тому, коли ласка, коли є можливість, сьогодні допомагаємо українським медикам. І не спім, допомагаємо Олені збирати гроші. Тыя хлопцы, хто хотів мені дарити квітки, коли ласка, букет, я не ведаю, колькі він там коштує, 5 долярів, 3 доляри. Усе можна на екран, усі квітки на екран. Усі квітки сьогодні на екран, коли ласка, збираємо кошти нашим медикам. Нічого не працює сьогодні. Як назло, я не можу. Що це таке? Ладно, йдемо в рулетку.
Ой, я по Украине пошла. Пошла по Украине. Ну, что? Я уже пошла. Я уже гуляю. Я уже гуляю. Ой, по Украине опять пошла. Ну что ты будешь робить? Иду по Беларуси. Цікаво, ці п'ють, тому що завтра працювати. Так, я пропоную ще блогерам, яких я ведаю, калі ласка, ми збираємо кошти медикам, тому стрими зараз вельми, ну, потроху ведеться там копійка і збираємо кошти. Ніякі тормоза ввалюються. Зараз хвилинку я перегружусь. Віктор, вітаю. Зараз хвилинку, мені вельми драно працює щось рулетка, мені здається, що треба було її трошки підкрутити. Альбо гэта інтернет мене глушить, я не ведаю, що відбувається. Зараз пойдем у рулетку. Я не ведаю чаму. Мабуть, некая глушилка стоїть на мяне ўжо. Тому што останні час вельмі дрэнна працуе інтэрнет. Вельмі дрэнна. Немагчыма просто. Мне не трэба перекладаць старонку. Я йду по Беларусі, гора ясно. Поки що по Білорусі спробуємо. Якщо буде дуже поганий інтернет, то підемо до інших блогерів, в яких він працює. Тому що, ну, погано. Я бачу, що тормози йдуть. Як завсёды. О, Усяслав, вітаю. Ідемо до білорусів. Тому, коли є жаданне со мною порозмовляти, сьогодні збираємо кошти для медиків. Я вас прошу, калі ласка, стартуем з 1 гривні, калі ёсць магчымасць дапамагчы, у апісанні і таксама пасыланні даюць ключыкі мае сябры, дапамагаем як можам, калі ласка. Вітаю. Мені не подобається, як працює інтернет. Назім, вітаю. Нешта зовсім у мяне грузіцца вельмі доўга старонка. Просто капец. Амаль не працуе просто. Ну нічого. Мы ж уже все зрабілі. Будем гуляць. Як ёсць. Саша Волошин, шалом з Одеси. Шалом, Одеса. Ніколи не була в Одесі, але дуже хочу з'їздити.
Гэта не ведаю. Щиро дякую за донат. Горе ясно. Ой, друже, дуже дякую. Так, збираємо сьогодні на лікарів наших, на медиків. Дуже я бачу трансляція складано йде, і в мене все тут висить просто. До гэтага часу інтэрнэт у мяне сёння лётаў. Я заходзіла ў сетку, глядзела, ну, звычайна відэо глядзела і іншыя рэчы, ўсё было добра. І рулетка працавала да моменту нейкага, а зараз, на жаль, нешта зноў. Я нават не бачу, з кім я размаўляю. Я на мяне пераключаюцца раней, чым я іх бачыць пачынаю. Вітаю вас. Вивезли 100 гривень. Што ў інстытуце ўвогуле кажуць на гэты рахунак? Альбо вы не ў інстытуце? Так, ну павінна заявіцца. Так, цікавая рэч. Я толькі што лётала, але зноў нейкія тармазы пачаліся. Я не ведаю, што ў мяне адбываецца астатні час з інтэрнэтам. Мабыць, мне хто-небудзь дапамагае, хаця я не зорка. У мяне няма мільён падпісчыкаў, каб мяне маглі блочыць. Не ведаю, што такое. Буду аднаўляць трансляцыю, таму што мне рвецца тут інтэрнэт. І ён пачаў рвацца, калі я пайшла ў рулетку. Я пачала стрым. Самае цікавае. Трэба паглядзець, што адбываецца ўвогуле. Яны мяне проста перамыкаюць. Я не ведаю чаму. Ну, што такое? Прымала 2 студэнтаў. Кажуць, у іх прыходзіць паведамленне, але не паспела спытаць, які. Яны, напэўна, спужаліся мяне. Яны зразумелі, што я не блогер. Сергей, Олена наша не зорка, а хто поставив дизлайк, то прокляну, я відьмак. Я ведаю, що кажу у гэтым сэнсе. У мяне зелені вочы, таму, ну, як гэта беларускае, я не ведаю, як, зглажу і адваліцца нешта. Таму нехай ставіць дизлайки, будете ведаць, хто поставіў дизлайк. Ну, что тут такое? Что тут такое адбываецца?
Па Беларусі і так складана хадзіць, а тут яшчэ і тармазы нейкія. Капец. Нагадваю, сёння данаты збіраем украінскім медыкам, пачынаем з 1 грыўні, таму усе падабайкі на экран, калі ласка, вельмі прашу. Ну што, будзем працаваць сёння, не будзем? Вітаю вас. Зрозуміло. Не, Белокр, ты не пад канец прыйшоў. Я тут яшчэ не стартавала. У мяне так цікава працуе рулетка і увогуле інтэрнэт так цікава працуе. Ён або ляціць, як павінны ляцець, альбо тармаза такія, што немагчыма проста нічога зрабіць. Я не ведаю, ці ёсць у цябе такое. Даеш рок-н-рол. Добра, зараз дам рок-н-рол. Калі спрабую, у мяне так дрэнна працуе інтэрнэт, проста гамон нават. Проста. І учора такое ж самае было. Ну нічого. Калі будуць такія зноў тармазы, пойдзем яшчэ ўвечары. Мне заўтра на працу, таму магу сабе дазволіць сидзець да 3 ночы. Нагадваю усім, хто не ведае, хто зайшоў пазней, мы сёння збіраем кошты на украінскіх дактароў, медычны персанал, якому зараз вельмі патрэбна дапамога. Пачынаем з 1 грыўні, у мяне стаіць мінімальна 1 грыўня, ну што лагічна. Таму, калі ласка, усе падабайкі, усе падзякі на экран, пакуль я разумею, што няма за што, але я спрабую, насправді. І потым ідзем да майго кума, таксама яго трэба падтрымаць. Ён будзе распавядаць, адкуль дайшла да нас інфармацыя і каму канкрэтна мы будзем дапамагаць. Таму што я пакуль стартанула, ведаючы, што патрэбна дапамога. Але калі патрэбна дапамога, распавядаць на што мне не трэба. Ну што гэта такое? Што за тармазы? Ну давайте... Ну. Слава Україні, живе Беларусь. Шчыры дзякуй. Шчыры дзякуй за дапамогу. Я, здаецца, уже ведаю, хто гэты донат прыслаў нам. Сто адсоткаў гэта будзе. Олексій. Напэўна. А не! Боже, патріот Слобожанщини, дякую щиро тобі. Це наш Артем, нагадую. Так, ну что? Пошла я по Украине, потому что в Беларуси у меня такие тормозы, просто гамон. Патріот зі Слобожанщини дає 10 гривень. Але нешта ён мені розповідає. Слава, героям слава, живи вечно. Жах, а не интернет. Ну, давай еще раз. Hello. Добра, кум. Кіт Сокірою, вітаю. Сьогодні вельмі складаний стрим, тому що ён тэхнічна у мяне не запланаваны, і плюс я бачу, што, ну, насправді вельмі такія тормозы сильныя адбываюцца. І пачаліся яны з майго стрыму, тому што ўвесь дзень інтэрнэт працаваў вельмі добра. Кого там шили за... Слухайте, я так звыкла до чату, мне так незручно, что я вас амаль не бачу.
Ну, что такое? Так, дайте я спробую по Україні походити. Нечто мені не подобається, як працює. Але саме цікаве, що мені інтернет тільки що льотав, як шальоний просто. Іду по Україні. Ось цікаво, завсюди так. Виставляєш Україну, а іде Білорусь. Мабуть, є сенс сходити одразу по Україні і не обирати Білорусь. Вітаю, хлопці, слава Україні! Латвалатор, блядь. Своє все. Живе Білорусь. І тормози. І тормози. Андрій Біченко, здоров. Будь здоров, будь ласка. В мене деякі друзі вже захворіли, і я дуже переживаю за них. Тому я знаю, Ніклау зараз трошки я нездоровий. Тому, друже, поправляйся, будь ласка. Слухайте, капець. Ну, что такое? Зараз хвилинку. Мені здається, мені хтось допомагає в этом сенсі. Манила, выключи все, пожалуйста. У меня не работает интернет совсем. Все выруби, пожалуйста. Все выключи. Попросила никуда не лазить. Не, матюки за моих вуст это немножко не то. Вітаю вас. Ой-ой. Ой-ой-ой. Зовсім. А, я не могу.
Сонечко, ще станцюємо на руїнах Рашки свій рок-н-рол. Згодна, 100%. Щиро дякую. Бачите, я ще не почала, а вже стільки назбирала. Тому щиро дякую. Олена Зоряна, я тебе люблю, сонечко. Так, станцюємо, обов'язково, я тобі обіцяю. Я злізу з Абрамса, як каже мій інший друг, і я буду з тобою танцювати рок-н-рол, так що збираємось купою. Ну що? Василько Сокач, вітаю. Дуже сьогодні складно мені. Зоряна Сонечки, 100 гривень. ще станцюємо на руїнах Рашки свій рок-н-ролу. Ну, ці пустіть нас, товариш майор, попрацювати. Це так і будемо висіти. Ну, трошки відпускає, ніж мені здається. Ну что? Только с... А я не вмію, Артем, швидкість тестувати. Так, давайте трошки з вами поспілкуюсь, тому що в мене нервів не вистачає, в мене все висить. Я заходжу до них, вони мене не бачать і перемикають одразу. Зараз, Артем, спробуємо. Ти тоді дивись, бо я в цьому нічого не розумію. Взагалі. Зовсім. Зараз спробуємо, тому що мені здається, що дійсно там проблема може бути. Зараз, сонечки, підемо, тому що в мене тут, бачите, тормоза такі, що просто капець. О, я втратила. Зараз, Артем, я спробую. Я не знаю, в чому. В чому. О, мамо, вітаю! А в мене тут трабли. Я не можу працювати. Мені забороняють. Ну, поспи, кіт з сокирою, поспи. Нормальна була швидкість. Я перевіряла до цього. Я дивилася, як працює інтернет, і я пішла, знаючи, що він працює. Так, Артем, я тобі зараз відкрию.
ОМТВ так глядела, сама сміялась. Але, ну, насправді тут нема з чого сміятися. А, Сергій, не треба їсти, коли мене не бачиш. Напишіть, чи чуєте мене. Оу, Артем, це що таке? Ні, я не хочу. Ну, і що далі? Ок. А ти завсёды на работе, на праці, я ж ведаю. Ну и что? Не ходите есці, пакуль мяне не бачыце. Лепш скажыце гэта на экран, потому что мы сегодня до медыкаў збіраем кошты. О, блин. А зараз, Артём, ён пакажа колькасць. Я не ведаю. Ой, щиро дякую. Але яно не такий світ, як вам здається. О, бачите, як він мені грузить довго? Капець. Кльово, але я не ведаю, як гэта працює. Артем, а що треба зробити? Я не знаю. Зрозуміло. Артем мне пише, что ён не може з серваком. О, цікаво. Що навіть сервак мой не бачить. Я вас вітаю, сябри. У нас тут проблеми, бачите, у мене не працює інтернет, а дагэтуль працював, все було добре. Без усіляких питань. А як тільки некоторі пішли у рулетку, у їх починаються знову проблеми. О, цікаво, він не може мені допомогти. Ну, зараз со мною побачите, що таке білоруський інтернет. У мяне самый такі, ну, у мяне вельмі дорогі пакет, насправді. То бок ён не самый такой лажовый.
Балакрик Живи 100 Беларусь! гривень. Слава Україні! Залишайся вдома, заставайся дома. Дякую щиро. Я спробую. Ні, звук не зник, все добре. Я з вами. Зараз, я просто тут тест роблю, щоб ви бачили, що у мене відбувається з інтернетом. Артем, 15:29 он мне показывает. Секунду. Я не ведаю, чи ти чуєш ти мене. Аж бесить. За что я гроші плачу, пробачте? За те, що эта фігня не працює, і він постійно шукає сервак. Алло. Белтелеком. Зараз я тобі покажу. У мене працюють дві програми. Зараз я тебе покажу, де що тут. Где эта фигня? Артем, ти такі мені питання задаєш. Зараз я тобі покажу. Я не знаю. Зараз зачекай, я виведу тобі на екран, свій екран повністю. Але мені здається, що краще почав працювати. Або може тільки здається. Зараз я покажу тобі повністю екран. Нема питання. Ага. Ось так він мені показує.
И что? Ну, включила диспетчер задач. Сябры, зараз у прямым эфире вы наблюдаете, як мы ремонтуем мой компьютер для того, каб мы могли працаваць. Цудоўна. І нагадваю, сьогодні я ще збираю донати для нас. Что, сбила себе? Ну, все сбила себе. Ну ладно, подумаешь. Зараз виправимо. Я натиснула. Ну, я могу перезагрузиться, але гэта не дапаможа, гэта ж не выход з ситуации, разумеешь? Учора была ж тая самая фигня, я не могла ходить. А мне сегодня трэба, мне сегодня вот так горить просто. Так, зараз я зроблю. Все добре. Я себе повернула, сябри. Так, ну что? Там нечто 29%, мне здається, було. Я зараз упаду. Ну, я бачу. Ні, зараз я нечто бачу ліпше, мабуть. Зараз погляджу, але ну, зараз лепше, насправді, я бачу. Трансляція полепшилася. Мабуть, так і сидіти. Але мені незручно, тому що у мене штори там. Зараз, мені здається, полепшилося. Ну, я просто бачу, що я хутчэй з вами розмовляю. А былі увогуле. Ісус, міфічний персонаж? Ну, пакуль яшчэ ніхто не доказаў мне адваротнае. Для мяне так. Ну, я не могу сказать, что мифичный, мабуть, нечто такое подобанное. Я же не ведаю. Я же не ведаю, як яны там себе. Зараз, Артем. Я обурена тому, що я не можу працювати. Я не люблю такого. Мені треба працювати, а мені не дають, як завсюди. Диспетчер, мне здається, не урубается просто. Я пошла. Ну, ты будешь працевать или нет? Зараз. Так, кіт Сокіри, в мене таке ж питання завжди. Пакуль нема доказаў, разумееце, ёсць фізіка, якая распавела мне, што ёсць сінгулярнасць і іншыя рэчы, якія адбываліся у Вселенной. А як рэлігія ставілася, ну, насправді, гэта пытанне такое. Таму што раней было 200 богоў, 1000 богоў, а зараз адзіны бог, ну, то бок. Я ставлюся до гэтага вольна. Зараз, Артем, у мяне нічого такого не працуе. У мяне працуе толькі OBS і браузер, все. Я уже глядела, я думала, мабуть, мне дзеці нешта запустили, ну, завантаживать. Не, нічого. Ну, звісно, ти запустишся. Так, зараз
півхвилинки, якщо в мене тут буде такий затик, то я тобі дам час, тому що в мене, бачиш, які проблеми сьогодні. Не можу працювати, капець. Мені не працює диспетчер. Він мені ще більш тормозов дає. Ні, пошли. Я бачу, що трошки мене, мабуть, відпустила. Вже не так штирить. Зараз спробуємо. Іду по Україні. Я не знаю, хто ще стрімить. Ти ж знаєш, мої блогери це мої веселі, ти. А більше решти я не знаю, хто стрімить ще. Я нікого не дивлюсь більше. Ну, насправді я на таких тормозах трошки вже собрала. На мені будуть сваритися, тому що я на нервах розідрала собі. Нічто. Я так не люблю, коли у мене такі затики відбуваються. Ужас. Ну, закривайся ти, що ти. Ну, мені здається, трошки відпустила. Вітаю вас. Спасибо большое. А ви з України? Привет, Вітаю. красивая девушка. Щиро дякую. Ви з України? Я хочу твои сиськи. Молодець. На свої погляді. Йдеш до зеркала і глядиш. З задоволенням. Але перший зайшов добре. Гэта донатний екран. Так, ну мені здається, трошки полегчало. Ну, добре, коли так. Мабуть, фільми скончилися глядіти у домі, і вони зараз мені дадуть трошки трафіка. Я не ведаю, як працює оптика, але раніше у мене був звичайний дрот, і на їм працювало ліпше, ніж на оптиці. Гэта 100%. Так, коми. Все, як я люблю. Я там бачила, до мене заходили ще люди. Я всіх вітаю, кого не побачила, бо в мене тут були травли такі. Вже вибачте мені. Я трошки перехвилювалась, тому що я дуже хотіла... О, я на Росії, вітаю! И что? Кажу, вітаю. Поиграй? Я з вами не хочу играть. М? Не, я з вами не хочу играть. А что вы мне можете пропоновать? Нічого, ось і я думаю. Де побачити? Тебя и не видно, и не слышно. Каже, мені не бачить і не чуть. Гэта добре. Привітулі. Вітаю, хлопці. Записати на прийомчик. А? Психіатр. Ви ж психіатр. По глазам видно. По походке видно, конечно. Я вас драно чую. Долго молчать.
Ні, я не хворая, просто дренний інтернет працює. Все добре со мною. Ну, чесно, перейти. І я вас дренно чую. А? Я вас дренно чую, кажу. Ну, что ты нервничаешь? Я? Ви мене не волнуєте, пробачте. Так буває. Дорогая. Сколько дашь по нам? Я вас не чую. Ви у стакан кажете, я вас не чую. Мы вас ни слова передаем, мы вас тоже не слышим. Ну, то, это Ну, буває. плюс-минус как Погляділи на пригожость. говорили. Леон жалуется на нас. Ну так, дренно буде бачити і чути. А що робити? Ми ж працюємо. Ось у таких умовах. Зараз я вас, мабуть, поставлю для себе ось так, і мені буде зручно бачити чат. Ну так, звичайно. Що їм ще треба показувати? Їх же очі мої ні кольки, ні... Ой, я бачу маски. Здравствуйте. Ой, вітаю! Лайк за маску. Фу, Кажу, Почему чудово вас не виглядаєте. слышно? Так, ёсць праблемы з інтэрнэтам, я пра гэта ведаю. не слышно вас. Я кажу, ёсць праблемы з інтэрнэтам, я пра гэта ведаю. Так лепш? Не чуеце мяне? Ну добре, пойду далей. Кажуть, не чує мяне. Ну давайте перегрузим, тому що мені здається, зараз лепей павінна пайсці. Я нікуди не знікаю, зараз пойдем. Уже лепш. Уже лепш, чым было. Гэта добра. Так, ну складана, ну што рабіць? Ну вось в такіх умовах працуем. Беларускі інтэрнэт, ён нарэшце не вельмі хуткі, я б хацела сказаць. На жаль. Ну і што ты мяне не ловіш? Такую прыгажосць і не бачыць, ну. У мяне нават камера аслепла ад свету, які я ёй даю. Капец. І што ты будзеш рабіць з ёй? Ну что, идем? Та я повернулась, і все добре. Просто яны мяне не чуюць, я вырашыла, што, мабыць, з-за тармазоў там нешта перамкнула яе, і я перазавантажыла старонку просто. Ух ты ж, мать. Ёк-макарёк.
Дрен не працює, інтернет капець. Я спробую, хлопці, але... Підтримка на екран. Ви пам'ятаєте, з 1 гривні стартуємо, допомагаємо сьогодні медикам. Усі кошти, які ми сьогодні зберемо. Я бачила, сьогодні пан Василь заходив. Я сьогодні збираю для медиків, тому що немає масок, немає костюмів, треба допомогти. До мене звернулись, ну і до всіх звернулись, звісно. І зараз я кому буду давати вже слово, тому що в мене вже, напевно, я не знаю, півтори години я спробую стрімити, але в мене нічого не отримується, і я забираю в нього час. Він може зібрати більш за мене. Тому сьогодні допомагаємо медикам, стартуємо з 1 гривни. Нагадую. Олекса, дякую за те, що розмістив донат. А за очі можете мені також. Всі квіти на екран, будь ласка. А всі у каву на екран теж. Я потім вам віддам. Обов'язково. Я заплачу за вас за каву. О, хлопці, вітаю. Що ти красотка? О, дякую щиро. Вот это модель. Ну я выпью. Що ви кажете? Капец. И что вы думаете? Я не только почали мне робить комплименты, такие слова пригожие казать, и я зависла. Ну як с этим жить просто, скажите мне, коли ласка. Мені ж ніхто не робить компліменти, розумієте? Я жартую зараз. Я вас бачу, я вас читаю. Але приємно було почути у чат-рулетці, що я пригожая. Бляха, і яни мене вимкнули, тому що я зависла. Так би я їм ще посилання дала на донати, і вони б мені допомогли. Замість кави. Я-моє! Олекса, я ще 10-15 хвилин і я тобі віддам слово, тому що ти бачиш, які в мене сьогодні проблеми. Але якщо я побачу, що трохи запрацював інтернет, я вийду ще в ефір пізніше трошки. Я не буду тебе тримати. Я знаю, що в тебе є можливість також зібрати, тому я не буду забирати в тебе час. Готуйся і стартуй, я до тебе прийду. І сьогодні все, що я зібрала, я перерахую вам на допомогу. І сьогодні донатілі я бачила, тому там є вже сума така, за яку нам не соромно буде, тому що це більш за 1 гривну, і ми вже зробили кльову, чудову справу, мені здається. Навіть з такими проблемами, які зараз в мене відбуваються. Слонім, вітаю! Вельми приємно бачити сябров і братов з Білорусі. Дякую, що приєдналися. Коли ласка, допоможіть, ми сьогодні збираємо медикам в Україні на костюми і на маски. Звернулися вони до нас усіх з допомогою. Тому кожен блогер, якого я ведаю, зараз буде усі свої кошти, які він збирає, накеровувати на допомогу їм. Тому, коли ласка, усі привітання ко мені на екран. Я вас вельми прошу сьогодні допомогти. Дякую. Прапор так дуже. Я його дуже люблю. А донат в мене ще кращий. Тому коли... я не бачила картинку. Чи вона є? Немає.
Я бачу. Все розібрала. Кій, подивись, що тобі написав Олекса. Будь ласка. Ну що? Сябри, я пропоную віддати слово Олексі, тому що в мене дуже сильні тормоза. Я, як завжди, майже вночі вийду знову. І кому буде сумно і ще не буде спати, а я знаю, в мене мама сьогодні працює, вона буде мене дивитись. Я пропоную продовжити пізніше, тому що в мене дуже погано працює інтернет, і я сподіваюся, що до того часу майор вже буде дрихнути і не буде мені полоскати мозок. Дякую щиро за ваші донати. Вийду пізніше, коли відстрімиться мій кум. Йдемо зараз до нього, тому що я бачу, що дуже складно зараз вести стрім. Я вам щиро дякую за ваші донати. Я обіцяю, що вони всі підуть на благе діло. Я пізніше, коли буде працювати система нормально, я до вас звернусь, покажу всі донати, всі рахунки відкриті, тому нам треба з вами вести дуже гарну працю, а зараз це майже неможливо для мене. Тому йдемо до кума і потім повертаємося трохи пізніше в ефір сюди. Живі Білорусь! Слава Україні! Я вас люблю і щиро дякую.